Доброго дня, мої любі друзі! З вами Тетяна. Сьогодні будемо готувати гороховий суп. Бульйон я вже відварила. У мене тут курячий бульйон. Оце от багато курочки, бо ми будемо діставати потім це м'яско і розділяти від кісточки. Далі. Цибулька велика. Я беру одну велику цибульку. Беріть любу, яка у вас є. У мене отака, такого кольору цибулька, бачите? Далі, одна бульбочка, можете дві взяти, якщо ви любите більше. Велика морква, горох і укроп. Нема укропа, беріть, що є. Перше, що ми робимо, ми беремо горох і його промиваємо кілька разів. Отакого насипаєте. Вам там треба того гороху, так, і берете, заливаєте його водичкою, промиваєте і так кілька разів. Бачите, вода стає така мутненька, то треба кілька разів промити. Після того, як я його промила 3-4 води, я просто його зараз замочую на 15 хвилин. Поки я буду чистити, жарити, різати цибульку, чистити моркву і бульбочку. Цибульку ми нарізали на отакі от дольки. Бачите, тільки одну половинку нарізали на такі мілкі дольки. От зараз покажу, воно так. А цю половинку я просто цілим покладу туди. Тепер ми натираємо моркву. Морку натираємо на таку велику перочку. І будемо обжарювати. Морку я натерла. Тепер будемо обжарювати оцю цибульку і моркву. Я ще забула сказати за чесник. Чесник в гороховому супі обов'язково. Ми візьмемо дві, а може навіть і три дольки. Побачимо, як воно получатись буде. Йдемо жарити. Беремо кастрюльку. Наливаємо зовсім трошки олійки. Чому? Тому що бульйон, він сам по собі вже є жирний. І так, туди кладемо оту нарізану мілку цибульку. Обжарюємо. Так, щоб вона була така м'ягенька. Все. Морквочка в нас вже трошки підрумянилася та стала м'ягенька. І що ми робимо? Дві дольки чеснока я порізала так мілко. І зараз отут того десь візьму отак трошки на бік цибульку, а чесник сюди. Для чого? Не в кінці в суп кладу, а зараз. Для чого? Щоб він віддав свій смак, свій запах. Тому що горох і чесник, вони йдуть разом. Отак трошки його зараз припалимо. Можна додати ще трошки олійки. Десь пів хвилини, не більше. Щоб отой смак лишився тут в кастрюлі. Можемо навіть його такого трошки на бік. Нехай він там. І додаємо моркву. О, який запах зараз пішов від того чесника. Додаємо моркву. І все гарно перемішуємо. І хвилинки 3 разом з чесником. І хвилинки 3-4 отакого, нехай воно потушиться. Морква в нас зм'якла. Запахи неймовірні. Тепер ми що робимо? Ми додаємо тепер бульйон. Такого. Добавляємо. Так. І кладемо сюди. Я половинку покладу.
цього досить. Тепер дивіться, в мене вже горох піднявся трошки. Він був десь так, піднявся. Це абсолютно досить його зараз сюди от висипати. Гороху я завжди даю багато, щоб суп був такий, щоб він був суп такий густенький. Висипаємо горох. Ми горох проваримо, ну, може, хвилин 5. Цей горох дуже скоро готовиться. І ми його проваримо хвилин 5, і після цього будемо додати моркву. Бачите, піднявся трошки шум такий, ми його зараз знімемо. Треба зняти весь. Це від гороха. Я чула, що це, не ті, що це як протеїн. Не знаю, я знімаю. Ще отак от чистенько, щоб був суп чистенький, треба все буде зняти. І після цього ми додамо водички. Так, тепер будемо додати водички. Не багато, але додамо сирої води. Так. Трошки додали, ще трошки шум той зняли. І додаємо бульбочку. Суп має бути густий. Ох, зараз я вилию. Коли ви наріжете бульбочку, треба обов'язково залити водичкою, щоб вона не потемніла. Тепер додаємо приправи. Перчик горошком. І в мене тут всякі-всякі трави. Вони такі пахнучі, що навіть лаврового листа не треба. Але якщо ви хочете, можете додати лавровий лист. Все. Помішали. І будемо варити, поки картопля не звариться. Закриваємо і на маленький вогонь. Суп у нас готовий. Бульбочка вже відварилася. Дивіться, раз і все. Так само м'ягенька, вже горох м'ягенький. Тепер, що ми робимо? Оця цибулька, да, що ми її варили, ми її просто викидаємо. Дістаємо, вона вже все своє віддала, то що треба, і сюди додаємо курочку з того бульйона. Вона вже відварена, не треба нічого варити, там її більше, нічого, вона сама зараз там дійде. І додаємо для смаку оцей укроп. Додаємо спочатку сюди, а потім в тарілочку додавити укроп. Все, беремо, оце все закриваємо і виключаємо. Далі покаже, подивитись. Трошка написала, що на відео трошки мало світла, дай більше світла. То я взяла свою лампу зі спальні, бачите, і сюди на кухню принесла. І оце це антік. Дуже класна лампа. Ну, думаю, що вже вам буде добре світло. Тому що і тут 4 чи 5 ламп, і там наверху ще лампи. Так що, надіюся, що буде світло. Суп гороховий готовий. Дивіться, зверху я посипала укропом. Тим, що лишилося. Можете взяти хліб, а можете взяти такі сухарики, знаєте. І буде то, що треба. От, подивіться. Все тут є, все, що треба. Це, напевно, самий смачний суп, який тільки може бути. Готуйте, лайкайте, пишіть мені коментарі, підписуйтеся. Зустрінемося у слідуючому відео. Дуже-дуже всіх люблю. Всім бажаю самого доброго і щастя.